Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місці, втікайте до іншого. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Я належу до згромадження разом з отцем Сергієм і з братом Себастьяном, до згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної. Десь в 2011 році була беатифікація 22 облатів, 22 монахів нашого згромадження. Було переслідування за віру в Іспанії, звідки я сам родом. 22 вбили за те, що просто монахи, семінаристи, молоді хлопці, комусь 18 років було, комусь 20, комусь 19, 21. З ними кілька священників, але всі молоді, молоді люди, комусь 40, 37, 27. Хочу говорити про одного із них, про настоятеля всіх облатів, всіх монахів нашого згромадження в Іспанії, котрий також і загинув із ними. І їх шукали, відразу семеро вбили, розстрілили, інші ховалися в різних домівках. І той настоятель відвідував ці різні групи, які встигли ховатися. Приносив їм причасти, зацікавився їхніми життями, ну, як ви поживаєте, як вам, чи трудно, ну, потерпіть трохи, все пройде, або побачимо, що Бог хоче для нас. Давав натхнення молодим хлопцям, у котрих всі родичі були далеко і не знали, що з ними сталося, чи вони живі, чи не живі, чи що з братом моїм, або з матір'ю, або з батьком чи ні, ніхто не знав нічого, ні про кого. І він давав натхнення. Коли відкрився час процесу беатифікації цих 22, один із таких делікатних моментів було пояснити, чому цей настоятель, про котрого я говорю, блаженний Франциско Естебан Лакал, чому блаженний Франциск ходив з одної групи до другої групи в сутані, в рязі? Бо перші тижні цього переслідування в Мадриді він не ховався, а він ходив просто в рязі. Якщо хочуть мене вбити, будь ласка. І під час процесу беатифікації, коли треба було доказати, що ці люди насправді померли мучениками, такий делікатний момент було пояснити, чому він так робив. Тобто, мова йде про те, що церква не хоче оголосити нікого, якщо він сам нерозсудливий. І треба було доказати,
що те, що він ходив в рязі і показував всім, ну, коли вбивають християн, ходити в рязі, про це йде мова. Чому ти не ховався, чому ти не зняв сутану, чому ти не зняв рясу, да? Якщо ти знаєш, що вбивають. Чи хіба не спеціально ти шукав цей момент, скажімо так, слави, що тебе, да, вб'ють за Христа. Тобто, чи ти не так нерозсудливо поступав, що навіть я ще смерті шукав, хоча для такої хвилини слави. І треба було доказати, що ні, що він не шукав такого. Сьогодні ми чули від Ісуса Христа ці слова, да? Будьте, да, простими, як голубами, але також хитрі, як вовки. Церква ніколи не ставляє такі приклади таких людей, які добровільно, не тільки добровільно шукали смерть, але і навіть, що вони насправді провокували свою власну смерть. Про це йде мова. Бо бували такі люди. Не думайте, що зараз я просто абстрактно говорю. Були такі люди, які шукали, провокували свою смерть. Їх ніколи церква не оголосила святими. Ніколи. Ховайтеся, йдіть з одного міста до другого, каже Ісус Христос. Він не просить ніколи нас нічого, щоб не було, скажімо так, нормально, розсудливо. Але якщо вже вас спіймали, якщо насправді вас уже обвинюють, чи не ти той християнин, то в той момент ти скажи вже, що ти християнин, що ти віруєш в Христа. Прийшов уже момент, настав час давати свідоцтво про свою віру, про свою віру в Христа і навіть аж до смерті, якщо потрібно. Бог ніколи не просить тебе більше, ніж те, що ти можеш робити. Але якщо також приходить момент відваги, не треба бути трусом. Бо ми не шукаємо залишитися тут, на цій землі. Ми шукаємо той є світ. Так що, якщо і так уже настав час віддавати своє життя, хай буде. Ми для цього і народилися, щоб отримати ту спадщину. Просто вже прийшов момент отримати ту спадщину. Як і знаємо, також і були люди, які відмовлялися, які говорили, ні-ні, я не християнин. Які говорили, я не маю нічого спільного з цим. Також є люди тут, в цих землях українських, які так поступали, вірили, ховали ікони вдома, а потім говорили, а я комуніст, перший комуніст, і більше переконаний, да? Належу до партії, да, релігія – це опіум народу. І дома молилися. І тайно вінчали також своїх і хрестили своїх дітей або внуків. Хоча вони самі в партії говорили, релігія – це опіум народу. Треба знищити храми. Однією рукою знищували храми, з другого боку, з другою рукою хрестили своїх дітей. Принаймні на всякий випадок. Так є, і так буває. Це наша історія. І батьки давали своїх дітей на смерть, і діти своїх батьків. Моя мама має ікону, мій батько має ікону. І тоді вже могли отримати таку ж нагороду. Ти правдивий комуніст. Ти правдива радянська людина, радянський громадян. Ці слова, це є конкретні слова. І ці слова є доказом того, що Ісус Христос – це не є міф, це не є казка, це не є абстрактна історія, щоб виховати дітей в певних, не знаю, в певній ідеології, що треба любити один одного, шанувати ближнього і так далі. Це є реальність.
вони стали реальними протягом 2000 років уже. В різних точках це не є миф, це не є казка. Це є правда. Правда про нас, правда про людей. Приходить момент і вже треба робити вибір. Я за Христа чи я проти Нього? Трагедія є в тому, коли хочемо і за Христа, і проти Нього водночасно. Це є трагедія шизофренія, яка була у багатьох, коли намагалися мати і одну ногу там, і одну там. Чи сьогодні не хочемо стояти також і ми однією ногою тут, в церкві, а другою ногою в світі? Молитися, не порушувати закони, або принаймні не сильно, але з другого боку шкода, що я не можу жити як інші. Їм простіш. Так що з часу до часу я грішна людина, можу собі дозволити, бо я грішна людина. Є міф, і хочу вже використовувати нагоду, що є камери, я не знаю, хто дивиться зараз, але є певний міф про монахів і священників, що ми живемо в целомудрі, да? Але раз в рік можемо дозволити собі гуляти і з кимось спати. Ну? Раз в рік. Я не знаю, звідки це взялося. Чесно. Бо це є тільки міф. Це неправда. Не раз в рік, не раз в місяць і не раз в 10 років. Ніколи. Ми живемо в целомудрі. Намагаємося. Але цей міф також показує на те, що нашу ментальність, що жити по-божому – це так трудно, що неможливо, так що з часу до часу нормально грішити. Хто буде так жити, так? І тоді вже почалось. Хочемо однією ногою бути в церкві, стояти в церкві, другою ногою стояти в світі. Так ми дуже часто можемо робити. Грішити тоді, наша модель, це не, вже не Ісус, а це вже грішити, але не так часто або не так сильно, як інші. І вже цим можемо успокоїти своє серце, що принаймні я не роблю такий, як він. Ну, я грішу, але може не так сильно. Бо я християнин. Що за християнство? Ісус Христос сьогодні до тебе звертається і каже, а ти, де ти хочеш стояти? Є одна лінія. А чи ти будеш з цієї сторони лінії, чи там? Там, де вбивають мене, чи там, де є за мене? А ти де ти хочеш? Терпимо різні форми прихованого переслідування. Може бути інколи соромно признати, що я віруючий. Інколи соромно сказати, що я не буду це робити, що не буду грішити. Ти хочеш грішити – гріши, але я не піду. Це може бути вдома моя дружина або чоловік хоче від мене щось. Це може бути також чи батько, чи мама. Це може бути ближній друг, такий близький друг. Це може бути на роботі. Це може бути колектив. Це може бути, не знаю, коло людей, з котрими я спілкуюся. Де ти хочеш бути? Може, зараз переживаєш спокусу? Чи тут за Христа? Чи з тими, котрі проти Христа. Просив Господа силу і міць, якщо у тебе є зараз така спокуса. І по-любому проси на наступний раз, коли прийде така спокуса, може зараз її нема, але прийде. Проси вже наперед силу, щоб перемогти цю спокусу.